Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу «UA Донбас» і слухачі українського радіопульсу. Мене звуть Максим Бондарєв, це проект «Сьогодні». Головне, протягом наступних 52 хвилин ми говоритимемо про таке. Міністерство охорони здоров'я пропонуватиме Кабінету міністрів запровадити жорсткий карантин на вихідні. У штабі операції об'єднаних сил анонсують відкриття КПВВ на лінії зіткнення. Самопроголошення республіки заперечують. В Україні пройшов 20-й ювілейний диктант національної єдності. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Номер нашої студії 050 210 0898. Телефонуйте та діліться своїми думками. Обов'язково ставте запитання нашим гостям. 050 210 0898. Номер прямого ефіру, який, між іншим, сурдопереклад, якого забезпечує Наталія Маленка. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов пропонує посилити карантинні заходи і запровадити карантин вихідного дня. Принаймні, з такою ініціативою він буде звертатись до Кабінету міністрів. Таким чином, Степанов хоче уникнути повної зупинки економіки і зменшити кількість нових хворих на коронавірус. Більше про ініціативу карантин вихідного дня давайте послухаємо у прямій мові очільника Міністерства охорони здоров'я. Розуміючи, що в нас, окрім ковіду, є ще не дуже гарні такі справи в економіці, ми розуміємо, що повного локдауну буде дуже-дуже важко, особливо для малого та середнього бізнесу, перенести. Ми будемо пропонувати відповідний карантин, жорсткий карантин вихідного дня. Що це означає? Це означає, що в вихідні дні, тобто з суботу і неділю, починаючи наша пропозиція з 0 годин суботи до 0 годин понеділка, щоб в нашій країні працювали виключно продуктові магазини, працювали аптеки, залишився працювати транспорт, автозаправочні станції, відповідно ветеринарні аптеки. Все решта, все, що стосується, наприклад, тих же самих ресторанів, або кафе, або інших закладів громадського харчування, щоб вони працювали виключно на виніс. Все, що стосується решти магазинів, торгово-розважальних центрів, ми рекомендуємо, щоб вони в суботу-неділю були відповідно зачинені. Нам дуже важливо розривати цей ланцюг передачі хвороби. Зрозуміло, що якщо в суботу-неділю в нас нічого не працює, виключно продуктові магазини, аптеки, АЗС, як я вже сказав, то кількість контактів між людьми в ці два дні буде на такому мінімальному рівні. Це нам дасть змогу збивати так звану волну розповсюдження коронавірусної хвороби в ці два дні. Наскільки ефективними стануть такі обмеження у боротьбі з коронавірусом, будемо говорити з нашим гостем Олександром Іванчуком, директором Луганського обласного центру громадського здоров'я. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олександре, ну що, от ви як відреагували на ось таку ініціативу від Міністерства охорони здоров'я, зокрема на карантин вихідного дня, коли, наприклад, торгово-розважальні заклади не будуть працювати? Ну, як сказати, всі це вимушені кроки, вимушені. Тому що, що хоче наш уряд? Він хоче, щоб люди більше сиділи вдома і не розповсюджували хворобу. Ми не всі ми можемо знати, що в нас є ковід чи немає. Він починається як звичайна застуда. А коли ми будемо вимушені, коли ми ходимо в розважальні центри, це частіше вихідні дні. Тобто уряд нас вимушено заставляє, щоб ми посиділи трохи вдома. Тим паче, що зараз є всякі месенджери, скайпи, давайте спілкуватись онлайн і не будемо друг друга заражати. Пане Олександре, як ви вважаєте, спрацюють ось такі заходи в боротьбі з коронавірусом, чи дозволить дійсно це розірвати ланцюг його передачі, як ось каже очільник МОЗ Максим Степанов? Так, це можливо.
Дивіться, пане Олександре, в той же час прогулянками, містом, парками, поїздки до лісу чи походи в гості поки що ніхто не скасовує. І обмежень за кількістю людей у компанії, які збираються, також поки що не висувають. От все ж таки ви бачите от в таких умовах якийсь сенс від запровадження карантину вихідного дня? Адже дійсно, можемо не піти ми в торгово-розважальний центр, однак де зустрітись в когось вдома і так само поспілкуються незнайомі люди. І от той же самий ланцюжок передачі може утворитись. Чи все ж таки масштаби будуть менші? Що ви скажете? Я думаю, що масштаби будуть менші, бо все розраховано на нашу самосвідомість. Є такий лозунг: захворів сам, не зарази іншого. Давайте відноситись відповідально. На ваш погляд, пане Олександре, яким чином буде змінюватись кількість хворих на коронавірус протягом осені, зими? Адже це сезон таких певних захворювань, гострих респіраторних захворювань в тому числі. От поки зараз осінь, от така от погана погода, промозгла. Це період сезонних загострень всіх цих вірусних хвороб. Тому зараз буде уряд остерігається різкого зростання. Тим паче сьогодні моніторив там. Наша країна вже тільки дві зони – помаранчева та червона. Немає жовтих, немає зелених. Тому хочу закликати всіх громадян, давайте відноситись свідомо. Потрібно обмежитись. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми працюємо в прямому ефірі 050 210 08 98, номер нашої студії. Зараз з Олександром Іванчуком, директором Луганського обласного центру громадського здоров'я, обговорюємо ініціативу Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, Максим Степанов сьогодні на брифінгу сказав, що буде звертатись до Кабінету міністрів з вимогою запровадити карантин вихідного дня. Саме в суботу і в неділю не працюватимуть торгово-розважальні центри, наприклад. Однак заправки будуть працювати. Більше про це можете прочитати на сайті Міністерства охорони здоров'я. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, діліться з нами за номером 050-210-08-98, номер прямого ефіру. Пане Олександре, дивіться, ось буквально декілька годин тому була опублікована новина, опублікувала і «Українська правда» з посиланням на Facebook Офісу Президента, і було зазначено, що Володимир Зеленський, він також отримав позитивний результат тесту на COVID-19. І сам Зеленський, він написав у Фейсбуці, що зараз моя температура 37,5, а всім бажаю 36,6. Ось. Ну, виходить, що COVID не шкодує нікого тут, можна сказати, в тому числі і президентів. Всі ми люди, всі хворіємо. Від хвороби ніхто не застрахований. Немає такого, що я там міністр, чи депутат, чи якийсь рядовий. Всі ми можемо захворіти. Пане Олександре, у нас є дзвінок нашого глядача або слухача. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, хто ви, звідки, і ставте своє запитання нашому гостю, або просто коментуйте нашу сьогоднішню тему. Я Леонід Федорович, я із Луганщини. Спрашиваю, не надо ли взять областя каждой в отдельности, закрыть, чтобы меньше иногородних ездили? Почули вас, Леонід Федорович. Дякуємо за те, що зателефонували. Слухайте відповідь. Ну, що скажете тут, пане Олександре? От як прокоментуєте дзвінок нашого глядача? Як вам сказати? Не дозволяти людям їздити у справах, чи закрити міста якісь, щоб ніхто ні до кого не їздив, такого зробити буде фізично неможливо. А от як я кажу, кожен з нас повинен відповідально поставитись. Якщо немає у мене різкої потреби кудись там іти, ну не піду я сьогодні у кіно, чи там у ресторан, чи ще куди. Я що, від цього помру? Ні. Можу я в
замовити їжу з ресторану собі додому? Можу. Що ж, я вам дякую, пане Олександре, зрозуміла загалом ваша думка. Сподіваюся, наші глядачі дотримуються тих рекомендацій, які ви давали. Що означають обмеження карантинного дня, обговорювали з Олександром Іванчуком, директором Луганського обласного центру громадського здоров'я. Рухаємось до нашої наступної теми. І сьогодні ж президент України Володимир Зеленський сказав, що тимчасовий режим карантину на вихідні може тривати приблизно кілька тижнів. І це допоможе уникнути жорсткого локдауну, тобто повного зупинення бізнесу, як це ми спостерігали в квітні, березні, травні цього року вже. А також уникнути збільшення хворих, що дасть змогу лікарям підготувати нові ліжка, які прийматимуть хворих на коронавірус. Чого очікувати бізнесу, економіці в умовах певних ось таких карантинних обмежень, будемо говорити з нашими гостями Володимиром Дубровським, старшим економістом КС Україна, та підприємицею Вікторією Богуславською, яка займається таким собі розважальним бізнесом. Що ж, до ефіру приєднується Володимир Дубровський, старший економіст КС Україна. Пане Володимире, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Володимире, в МОЗ говорять, що повна зупинка бізнесу через карантин неможливо, адже бізнесу її важко витримати, тому пропоную часткові обмеження ввести, зокрема, на вихідні. А поки що рішення остаточне не прийнято, однак вже протягом тижня точно про це говорять. На ваш погляд, чи зможе бізнес втриматись от в таких умовах часткового обмеження, коли, наприклад, торгово-розважальні центри не працюють, а з кафе їжу можна буде замовити на виніс? Важко сказати заздалегідь, але це точно компромісне рішення порівняно з повним локдауном, як це було навесні. І напевне, що збитки для бізнесу будуть точно меншими, ніж від повного локдауну. Але наскільки меншими, наскільки бізнес може це компенсувати, ми зможемо побачити тільки по наслідках. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Якщо у вас є раптове запитання, то обов'язково також долучайтесь. А пане Володимире, а як ви вважаєте, чи витримає взагалі економіка України чергового повного локдауну? Ось, наприклад, у Чехії ми спостерігаємо, у Ірландії спостерігаємо, в них відбувається зараз другий локдаун, коли нічого фактично не працює. Чи витримає це економіка України? От тут, скоріше за все, ні. Тому що, насправді, те, що сталося навесні, вичерпало ті невеликі резерви, які були у людей. Власне, наприкінці цього локдауну вже багато людей почали виходити на мітинги, демонстрації, особливо дрібний бізнес. І це означає, що зараз в них цих накопичень вже немає. Тобто витримати ще раз от таке закриття на кілька місяців вони не зможуть. А держава теж не може їм допомогти, тому що в нас резервів у держави немає. Знов таки, ті гроші, які були закладені до цього ковідного фонду, передали на інші статті, на будівництво доріг, таке інше. Тому тут у уряду ще зараз є дуже важкий вибір між тим, що дозволити хворобі розвиватися, але ми маємо зараз вже заповнені лікарні, чи вбивати бізнес, знов таки, який не має резервів, ну і простих людей, які, власне кажучи, стоять за цим бізнесом. До розмови приєднується підприємиця Вікторія Богуславська. Пані Вікторія, доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, як ви сприйняли новину про те, що може бути запроваджений в Україні карантин вихідного дня і торгово-розважальні центри не будуть працювати, приймати відвідувачів? Ви попередньо нам розповідали перед ефіром, що ваш бізнес пов'язаний саме зі сферою розваг. От чого ви очікуєте від цього карантину вихідного дня? Чи зможете ви його пережити? І ваш бізнес в тому числі. Так, якраз ви вірно замітили, наш бізнес зв'язан з розвлеченнями, і так як сидіти, то достатньо, казали саме уязвимі, тому що нас закривають первими, а закривають останніми, і це показався весенний карантин, весенний локдаун.
Что касается карантина выходного дня, этого гибридной такой полумеры, все предприниматели, с которыми мы держим контакт, очень против, потому что, по сути, это даже хуже, чем полный локдаун. Выходные дни приносят от 50 до 80% выручки. Вот. При этом, в отличие от полного локдауна, договориться о снижении аренды будет невозможно. Зарплаты законодательно мы тоже будем обязаны выплачивать за полный рабочий месяц, даже если люди у нас, сотрудники не будут выходить на работу в эти дни. То же самое касается и остальных абсолютно расходов, которые есть у бизнеса. Грубо говоря, понимая, что после весеннего локдауна на данный момент, конкретно вот у нас в бизнесе, остались еще большие долги, которые мы должны за аренду и зарплаты, которые мы платили, потому что обещали на 2 недели, потом на месяц, то сейчас вот это вот, и в принципе, это в сравнении с прошлым годом, выручки это где-то 30% к прошлому году. Это выживание. Если у нас забирают еще 50-70% выручки, скорее всего, мы не сможем его уже пережить. Ви сказали про те, що за період весняного карантину накопичились борги. Що це за суми, якщо можете, розкажіть, звісно. Великі суми, это, как все прекрасно знают, во время весеннего карантина сняли только ЕСВ на 2 месяца, грубо говоря. Мы платили полностью налоги за наемных сотрудников за первый месяц, потом наемные сотрудники уволились и ушли искать другую работу. Мы платили им зарплату за этот месяц, мы платили аренды, потому что арендодатели тоже находятся в... У них тоже свои расходы, у них тоже свои налоги. И то, что было сказано, да, что договаривайтесь о снижении аренды, да, конечно, с кем-то удалось договориться, с кем-то не получается договориться. И мы прекрасно понимаем, почему. Потому что если они останутся без денег, им тоже нужно поддерживать те же торговые центры в рабочем состоянии. И поэтому мы, если есть распространенное заблуждение о том, что есть финансовая подушка безопасности у предпринимателей и так далее, что касается микробизнеса, не такие большие эти подушки, а чаще всего средства находятся в обороте постоянном. И то, что было куплено там и так далее, это ремонтные работы, это постоянные какие-то расходы, они в обороте. В весенний карантин мы входили без денег. Мы пытались как-то работать где-то там удаленно, с какими-то там праздниками и так далее, но это очень сложно, и, конечно же, не покрывает всех затрат. Поэтому, конкретно мы были вынуждены съехать с одной квартиры, мы были вынуждены отказаться от автомобиля, грубо говоря, да. И на данный момент, я скажу честно, наши сотрудники получают больше зарплату, чем мы прибыли от своего предприятия. Потому что мы, это люди, которые были с нами весной до карантина, которые пришли к нам после того, как мы открылись. Это рабочие места, за которые их семьи тоже зависят, благополучие их зависит от нас, от того, будем ли мы работать. Это касается не только ФОПов, это касается огромного количества людей, работающих в сфере обслуживания. Пані Вікторія, ну от як ви тоді, який вихід ви бачите з цієї ситуації? Якщо в МОЗ говорить про те, що мають бути закриті на вихідних торгово-розважальні центри, ви який вихід тут бачите? Що касається, да, то, що говорить МОЗ і, в принципі, всіх рішень, які були прийняті, ми всі прекрасно бачили і розуміємо, що частина цих рішень була необоснованно, нелогично, не поступательно развивалось. Сначала было одно, теперь другое, было тестирование, теперь тесты не обязательны, и очень-очень много всего. По сути, сейчас автоматически происходит снижение, да, трафика, за счет того, что действительно, да, болеют, и самоизоляция, люди принимают решение не ходить. Часть людей принимает решение не ходить, чтобы не заразиться. Это уже автоматически такой себе карантин, который сам по себе, да, без этих ограничений. Но есть же ограничения, по которым все, за рекомендации МОЗ, по которым мы все работаем.
это в моем заведении 6 точек с антисептиком. В моем заведении ежедневно моются бассейны с шариками. Вы не представляете, что это, как, какой это объем работы. Но мы это делаем, потому что мы беспокоимся за нашу работу и за наших гостей, которые приходят. Мы придерживаемся масочного режима и всех возможных рекомендаций, хотя специально для нас они не разработаны. Мы используем рекомендации, которые разработаны для сфер, ну, близких нам. И в этом мы видим решение. Потому что транспорт работает в маршруте 12 человек на 6 квадратных метров. Школы, детские сады работают с меньшим придерживанием, да, грубо говоря, карантинных норм по поводу социальной дистанции и так далее. В гибридном карантине, очевидно, просматривается такая себе дискриминация по виду деятельности, которая очень нелогична. Кинотеатры, 46 человек на сеансе, маршрутки 12 человек пусть едут. Добре, почули вас, пані Вікторія. Дякуємо за те, що приєдналися. Вікторія Богуславська, підприємиця з міста Сєвєродонецьк, була з нами на зв'язку. Пане Володимире, ну от почули ми з вами розмову з пані Вікторією. Так, на ваш погляд, чому все ж таки до чого бізнесу готуватись в умовах, коли от вже анонсують ось цей карантин вихідного дня? Ну, я, по-перше, дуже співчуваю пані Вікторії. Я можу сказати, що моя власна донька теж втратила роботу у зв'язку з цим, вона була івентором. Організовувала різні події, зараз цей бізнес лежить. І я єдине, що можу сказати, що дійсно той карантин, який нам нав'язали навесні, був надмірно жорстким, і це була величезна помилка. Крім того, наша медицина не підготувалася за півроку до прийому хворих, зараз ми маємо переповнені лікарні. Але, скоріше за все, от ті ситуації, які зараз складаються, то уряду доведеться приймати важке якесь компромісне рішення, і з великою ймовірністю це буде якийсь частковий карантин, тому що просто в іншому разі не буде де лікувати цих хворих. І тут вже уряд зараз терміново цю помилку не виправить. Він, я думаю, понесе політичну відповідальність за це, але зараз, просто зараз, в нього дуже невеликий вибір. Дякуємо, пане Володимире, за те, що приєднались до нашого ефіру. Будемо надалі стежити за цією історією. Володимир Дубровський, старший економіст Кейс України, був з нами на зв'язку. Рухаємось в бік новин. Більше про те, що сьогодні відбулось на Донбасі, знає моя колега Вікторія Мельник. Вікторія, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, чим дивуватимеш наших глядачів, про що плануєш їм розказати? Мої вітання з Краматорська. Ми розкажемо про міста, які від сьогодні увійшли до червоної зони карантину. Прифронтові школи Бахмутського району, у яких встановлять системи фільтрування води. Про це та інше за мить. Від сьогодні на Донеччині 4 міста та один район перебувають у червоній зоні. Таке рішення ухвалили на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Які карантинні обмеження почали діяти в Краматорську, мої колеги знають. Продовжуємо сьогодні з вами вивчати зміряння углів і построєння. Із порожніми партами у класному кабінеті вчителька Олена проводить дистанційний урок з математики. Від сьогодні у Краматорську так навчаються школярі з 5 по 11 класи. Отримувати знання онлайн будуть, поки місто не вийде з червоної зони карантину. Ми планували, що випускні класи 9-11 класи будуть працювати в школі очно, але більшість заяв від батьків були за те, щоб, але й були батьки, щоб навчання було дистанційно. Тому всі навчаються дистанційно. Відвідувати школу у Краматорську дозволили дітям з 1 по 4 класи, каже начальниця управління освіти Марина Мозольова. Від сьогодні не працюватимуть заклади позашкільної освіти. Тобто всі тренування, всі гуртки поки що припиняють свою діяльність.
окрім тих занять, які передбачені індивідуальні. Стосовно дітей дошкільного віку, то в дитячих садочках працюють всі. І за бажанням батьків, за бажанням виключно, діти відвідують дитячий садочок. Роботи міського транспорту карантинні обмеження у Краматорську не торкнулися. Автобуси, маршрутки, тролейбуси курсують без зміну графіку. Зберігається масковий режим. Щодо роботи кафе, сьогодні вони працювали у звичному режимі. Як то буде завтра, чекають на офіційні роз'яснення, каже Дмитро. Зараз ми чекаємо від торгового відділу ісполкома новий список. Що це буде, ми ще поки не знаємо. Будемо ли ми працювати тільки на доставку, або буде якесь обмежене час, або буде карантин вихідного дня, як нове одне ограничення. Ми, к сожалению, не знаємо. Загалом від сьогодні до червоної зони на території Донеччини увійшли 4 міста. Це Краматорськ, Вугледар, Новогродівка, Слов'янськ та Слов'янський район. Інша частина області у помаранчевій зоні. Про додаткові обмеження, що діятимуть наступні 2 тижні, розповів Ігор Бойко. Діє заборона на перебування людей на вулиці без документів, які посвідчують особу. Заборонено в червоній зоні заборонено проведення будь-яких масових заходів. Це культурні, спортивні, розважальні, соціальні, релігійні, рекламні тощо. Заборонено приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері культури, крім відвідувачів автоконцертів. Наступне – приймання відвідувачів у кінотеатрах, крім автокінотеатрів. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо. Наступне – приймання відвідувачів у торгівельно-розважальних центрах. Додатково у суботу та неділю МОЗ пропонує ввести карантин вихідного дня. Що він передбачає, сьогодні розповів Максим Степанов. Наша пропозиція – з 0 годин суботи до 0 годин понеділка, щоб в нашій країні працювали виключно продуктові магазини, працювали аптеки, залишився працювати транспорт, автозаправочні станції, відповідно ветеринарні аптеки, все решта, все, що стосується, наприклад, тих же самих ресторанів, або кафе, або інших закладів громадського харчування, щоб вони працювали виключно на виніс. Такими обмеженнями, каже Максим Степанов, пропонують зменшити кількість контактів між людьми. Надія Задорожня, Євген Гіжов. Новини на Суспільному. Бойовики один раз порушили режим тиші поблизу Водяного, використовували гранатомети та стрілецьку зброю. Травмованих та загиблих серед українських військових немає, повідомив речник об'єднаних сил Віктор Шубець. Неподалік населеного пункту Водяне зафіксовано застосування противником підствольного гранатомета та стрілецької зброї. Ворожі постріли не становили загрози життю та здоров'ю наших захисників. Тому підрозділ об'єднаних сил зброю у відповідь не застосовували. У 6 прифронтових школах Бахмутського району встановлюють систему фільтрування води за гроші благодійної організації «Адра». Загальна вартість проєкту – понад 10 тисяч доларів. Першу фільтрувальну систему вже встановили у Миронівській школі номер 2. Вона буде поступати і на кухню, і туди, де діти п'ють воду, коли можна буде пити, бо зараз у нас питний режим, у нас вода індивідуальна у кожної дитинки, одноразові стаканчики. Фільтрувальна система, за словами директорки, у цій школі запрацює від сьогодні. На черзі ще 5 прифронтових шкіл. Був підписаний меморандум з благодійною організацією «Адра». Школи розташовані на лінії зіткнення. Це Миронівська 1-2, Світлодарський НВК, Світлодарська школа, Луганська і Новолуганська школа. Будуть встановлені ось такі фільтри з очищення води. Понад 1000 сімей у Маріуполі подали заяви на отримання матеріальної допомоги. Гроші на закупівлю твердого палива, це близько 3 мільйонів 700 тисяч гривень, виділили з міського бюджету. Прийматимуть заяви до кінця листопада. Допомогу обіцяють виплатити до кінця року. Детальніше Інна Ливанська розповість. Жителька селища Мирне Людмила Грибик мешкає у приватному будинку з пічним опаленням. Розповідає, за сезон спалює щонайменше 5 кубів дров. Збираєш куб 2, візьмеш. 150 рублів я переплачую кожен раз за привозку. От і виходить, у мене куб виходить 1350. От це за дрова.
Ну, за уголь я вообще уже молчу. 7 тисяч тонн, а его нереально купить, нереально. За словами голови комітету самоорганізації населення Мирний Олени Булай, щодня з заявками на отримання матеріальної допомоги на закупівлю твердого палива звертається щонайменше з десяток жителів Кальмівського району. Ми виходимо по місту жительства, дивимося пільне отоплення і составляємо на місці акт. Розказуємо чоловіку, куди далі обращатися. И человек уже после нас идет в Горгаз, с Горгаза идет в УТСЗН, где уже полностью заканчивает оформление субсидии. Цьогоріч матеріальну допомогу отримує 1081 родина з Маріуполя. Гроші на закупівлю твердого палива виділять з міського бюджету, каже Віта Іваннікова. На 2020 рік в бюджеті передбачено 3 мільйони 700 тисяч гривень. До цієї категорії також належать і особи з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї, пенсіонери. Ті, які мають право відповідно до законодавства на отримання пільг та субсидій. Індивідуально для кожної сім'ї, для кожної родини. В залежності від рівня доходу, скільки він отримує пільги, скільки він отримує субсидії. За словами Іваннікової, допомогу виплатять до кінця року. Заяви ж прийматимуть ще 2,5 тижні. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. Коронавірус підтвердили у понад 400 жителів Донеччини, повідомив голова тамтешньої адміністрації Павло Кириленко. В Луганській області лабораторно підтвердили хворобу у 89 мешканців. Загалом від початку пандемії захворіло понад 469 тисяч людей. З них 209 тисяч українців одужали, 8565 пацієнтів померли. Диктант національної єдності писали сьогодні учні та вчителі Авдіївської 6-ї школи. До старшокласників приєдналася заслужена вчителька української мови, героїня відомого муралу «Обличчя війни» Марина Марченко. Подробиці далі у сюжеті. Учні 11 класу готуються до диктанту. Пишуть його на подвійних аркушах. Через ноутбук налаштували трансляцію марафону на Суспільному. Перед початком радіодиктанту повторили правила. О 9:30 акторка Рима Зюбіна розпочала читати текст. Запишіть, будь ласка, назву диктанту. Виклики книжкової ери. Писали ювілейний диктант єдності близько 20 хвилин. Вчителька Марина Марченко каже, не пропускала жодного. Неодноразово була призеркою. Якщо порівняти з іншими диктантами, складніший був з пунктуації і з правопису слів іншомовного походження, і з правопису слів, які починаються на пів. А з пунктуації там ставні слова і речення, де можна було ставити, де не ставити. А за змістом, по-моєму, він був найзмістовніший зараз. Закликав до об'єднання, да, виховна мета була. Під час диктанту Марина записувала складні моменти. Після, каже вчителька, розберуть з дітьми на уроці української. Важко було писати знаки припинання, коми, де правильно розставити. На обличчя ці подвоєння правило було. Цей диктант я писав вперше, раніше я не писав його, бо чомусь не писав. А цей диктант був для мене інтересним, бо я зустрів нові слова, ну, нові словосполучення. Так. Тому це буде гарний опит для мене. Долучилися до написання учні та вчителі всіх шкіл міста, також вихователі з дитячих садочків. У нас працюють 5 шкіл наразі, всі вони писали. Близько десь 20 класів приймали участь. Всі вчителі, які вільні були від уроків, так само приймали участь, та техпрацівники. Заклади освіти дошкільної так само приєдналися. І вихователі, і директори закладів цих так само писали цей диктант. Свої роботи, каже Вікторія, кожен буде відправляти самостійно на електронну адресу. А ось перевірити, чи з помилками учасники написали диктант, можна, надіславши скан роботи на адресу Українського радіо. Їх будуть приймати впродовж доби, а вже завтра опублікують текст диктанту на сайті. Надіслані роботи впродовж одного чи двох місяців буде перевіряти комісія. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.
Шестеро жителів Бахмута впродовж 5 годин цими вихідними прибрали берег ставка Північний. Започаткував таку екоакцію бахмутянин Ігор Міліченко. Каже, під час спортивної пробіжки звернув увагу на засмічений берег ставка. Вирішив почати прибирання самотужки. Згодом до нього долучились друзі та однодубці. Деталі у сюжеті. Бахмутянин Ігор Міліченко разом із друзями прибирає берег Північного ставка. Прийшли сюди вчетверте. Вже прибрали до кілометра прибережної території. Смотреть постійно на от этот мусор, на відходи, які тут люди, к сожалению, оставляють, вже надоело. І, так скажем, в этом году созрел і решил начать. У нас цель вокруг периметра обойти все озеро, собрати весь мусор. Ігор розпочав збирати сміття місяць тому. Спочатку один, згодом до нього приєдналися однодумці. Анна Бокова прийшла з однорічною помічницею Мирославою. Ми сьогодні з доньною приходили, молодша нам теж трошки допомагала. От, звичайно, що тут і чоловіча сила потрібна, бо важкі ці мішки, хлопці допомагають. І мені дуже приємно дивитися, коли я йду, коли було багато сміття, і це все в очі кидалося, неприємно дивитися і думки ці про екологію. Коли зараз ідеш, у узбережжя майже не видно мусора. Прибирають берег щосуботи впродовж 5-6 годин. Ось таке от і буває, в принципі. І на всій території лісу приблизно така ж ситуація встає. Такі кучі зустрічаються дуже часто. Тобто люди, скоріше всього, вішають і думають, що я на пол не бросив, а отак от акуратно повісив. На Північному ставку живе пара лебедів та шестеро їхніх дитинчат. Сміття шкодить і їм, каже Анна Севрикова. Мені дуже жаль, звісно, що на даний момент цей мусор вредить не тільки окружаючій середі, але і животним, які тут обитають. Тому що цей пластик теж може бути вреден для них, вони можуть употребити це в пищу. Заповнені сміттєві пакети зносять в одне місце і чекають на автівку. От приблизно таких розмірів. Для уборки десь по 120-160 літрів ходить. Вивозить сміття своєю автівкою товариш Ігоря. Бахмутянин Богдан разом із сім'єю на березі ставка. Чоловік налаштований приєднатися до прибирання берегу. Ця ініціатива дуже класна, дуже благоприятна, дуже добре відпочити тут. Ми самі присоединились би к вам, якщо б була така можливість, десь якась реклама. Ми самі тут вибирали, самі за собою завжди вибираємо. І це дуже добре. Многие, возможно, думают, что ковыряться, буду в пакеты собирать. Но на самом деле ничего стеснительного нет. Дома мы убираем, правильно, когда мусор собирается. Это тоже наш дом, город. Ініціатор прибирання Ігор Міліченко побував у 20 країнах світу. Каже, бачив, як там ставляться до екології та вирішив порівняти досвід. Самое малое, что мы можем сделать, это просто прибрать за собой, прибрать вокруг. Прибрати свої города, свої ліса. За словами чоловіка, прибиратимуть сміття щосуботи до настання морозів. Навесні ініціативу поновлять. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Міні-зоопарк спочатку для онуків, потім для жителів міста. На приватному подвір'ї облаштував пенсіонер зі Слов'янська. На 20 сотках землі Юрій Гайдар оселив 30 тварин та птахів. Детальніше у сюжеті. Гусей, козенят, поні та інших тварин на цьому подвір'ї пенсіонер Юрій збирав протягом 3 років. Так облаштував міні-зоопарк. Називає його куточком живої природи. Зоопарк, як таковий, з'явився тиждень назад. А взагалі я цих тварин тримав для внуків. У мене 5 внуків. Я їх розвожу, цих тварин, для того, щоб привити любов дітей к животным. Першою жителькою цього зоопарку стала 14-річна Венера будьонівської породи. У мене травмірований позвоночник, і я приобрел Венеру для того, щоб чувствовать себе в формі. І благодаря їй я не обращаюсь ні до врачей, нічого, хоча у мене 4 компресивні переломи позвонка. Наразі тут живе 30 тварин та птахів. Серед них є рідкісні породи. Вот это мои любимчики. Здесь Изабелла и Орлик. Это мама и сыночек.
каталонские породы, самая редкая, порода занесена в Красную книгу. Они за 3,5 километра слышат шаги волка. Я еще подхожу до тролейбусного, только заговорю, а они уже икают, вызывают меня. Кожну тварину можна погладити, погодувати та сфотографуватися. Ми любимо животних, вони дарують нам радість, да? От них всегда положительные эмоции. Вот ребенок расслабляется. Еще мы приехали к осликам, он там. На віслюках та конях Юрій катає відвідувачів. 17-річний Валік для реабілітації верхом їздить по 30 хвилин. Трохи пізніше цій справі вчитиме і Боніфація, як той підросте. Козлик – самая редкая порода, нубійський. Очень редкий, но я думаю, мы его научим, он будет и деток катать, и саночки тягать, потому что у него вес может быть до 100 кг. И очень добрый. Дю-дю, мунчка. За тваринами Юрій доглядає сам. Каже, аби усіх нагодувати, витрачає годину часу. Будує вольєри та загони, облаштовує територію подвір'я, також самотужки. Поповнювати зоопарк планує й надалі. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному. На Донеччині та Луганщині від завтра працюватимуть 7 контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Як розповів речник Краматорського прикордонного загону Ігор Заруднів, людей та автівки через лінію розмежування пропускатимуть на КПВВ Гнутове, Новотроїцьке, Мар'їнка, Майорське, Станиця Луганська, Щастя та Золоте. Працюватимуть вони щодня з 8 до 16 години. При здійсненні контрольних операцій буде здійснюватися температурний скринінг осіб, що перетинають лінію розмежування, а також вимагатися дотримання соціальної дистанції, а також карантинних обмежень. Зауважимо, що для перетину лінії розмежування з боку тимчасово окупованої території громадянам необхідно буде дотримуватися самоізоляції з встановленням електронного сервісу дій вдома або обсервації в місцях, визначених органами місцевої влади. У мене все на цю годину. Більше інформації читайте на сайті Суспільного. А я передаю слово своїй колезі Діані Суботіній. Діано, знаю, що будете продовжувати тему відкриття КПВВ. Тобі слово. Дякую, Вікторія. Вітаю, шановні глядачі та слухачі. Дійсно, з 10 листопада в районі проведення операції об'єднаних сил відновлюють роботу всі наявні КПВВ, інформує штаб операції об'єднаних сил. Працюватимуть контрольно-пропускні пункти з 8 ранку до 16 години. На території Донецької області перетнути лінію розмежування можливо через такі КПВВ. Гнутове, Новотроїцьке, Мар'їнка, Майорське, а на Луганщині через КПВВ Станиця Луганська та новостворені контрольні пропускні пункти в'їзду-виїзду «Щастя» та «Золоте». Яка є вірогідність відкриття КПВВ з боку окупантів, обговоримо з Костянтином Батоським, політологом, директором Агенції розвитку Приазов'я. Пане Костянтине, доброго вечора. Наразі намагаємось відновити зв'язок. Пане Костянтине, вітаю вас. Вітаю вас, добрий вечір. Володимир Зеленський, коли оглядав КПВВ «Щастя», яке має почати роботу з 10 листопада, сказав, важливо, аби люди з тимчасово окупованих територій бачили, яка Україна сучасна, комфортна та безпечна. На ваш погляд, для чого говорити про відкриття КПВВ і намагатись їх відкрити, коли щоденна кількість хворих на коронавірус в Україні зростає, а на окупованих територіях ми взагалі не знаємо реальної статистики? Ну, ви знаєте, ми, якщо дотримуємось точки зору, що ми все ж таки єдина країна, маємо тримати свої двері відкриті для наших співгромадян, незалежно від якої ситуації вони знаходяться. Я не бачу якраз ризиків. І найбільш важливою темою є це Росії з цього питання і питання відкриття цих пунктів саме на проїзд. Розуміємо, якщо вони з українського боку, то вони не відкриті по окупованих територіях. Пане Костянтине, от представниця так званої ЛНР у гуманітарній підгрупі ТКГ Ольга Копцева сказала в ефірі окупаційних ЗМІ, що відкриття КПВВ «Золоте» та «Щастя» не відбудеться, бо Україна змінила свою позицію в перемовинах і начебто не обладнала автомобільний переїзд у «Щасті». Наскільки окупаційна влада зацікавлена у відкритті КПВВ зі свого боку? Ви знаєте, ну, по-перше, все, що сказала ця пані Маячнею, ми штували свої перетину, і вони працюють. Але давайте
таки доводити наших чи в оману, мабуть, з окупованих територій, проїхати чи скільки ПВВ стану зараз неможливо через поліцію окупаційної адміністрації. Чому вони так роблять? Напевно, тому що вони не зацікавлені жодним чином цей конфлікт врегульовувати, брати участь в заходах з деескалації. Навпаки, вони демонструють свою таку рівничу поведінку, вони не йдуть на річ. І, зважаючи на всі заяви адміністрації президента Зеленського, як добре ми просуваємося шляхом врегулювання цієї війни. Справді, просуваємося ми не дуже, оскільки відати окуповану неможливо. Всі не демонструють жодного такого акту доброї волі до України. Можливо. Пане Костянтине, як ви оцінюєте перспективи відкриття КПВВ всіх на Донбасі? Зокрема, також це КПВВ «Щастя» та «Золоте». Ну, вони відкриті з українського боку, але ж перетнути лінію неможливо. І мені здається, що ця позиція окупаційної адміністрації, вона не зміниться. А вона триватиме довго, це є її повністю свідома поведінка, і вона спрямована лише на консервацію конфлікту, на ще більше розгортання того конфлікту, а не на його регулювання. Пане Костянтине, зрозуміла ваша думка. Дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. З нами спілкувався Дякую. Костянтин Батоський, політолог, директор агенції розвитку «Приазов'я». З паном Костянтином ми обговорювали можливість відкриття всіх КПВВ на Донбасі з боку бойовиків. Нагадаємо, що під час в'їзду на підконтрольну уряду України територію громадянам вимірюватимуть температуру. Обов'язковою умовою є перебування в захисних масках або респіраторах та дотримання соціальної дистанції. Нагадаю, шановні глядачі та слухачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 050 210 08 98. Зараз обговорюємо відкриття КПВВ на Донбасі з боку бойовиків. Для пропуск через КПВВ громадяни повинні погодитись на самоізоляцію з використанням електронного сервісу «Дій вдома» або обсервації, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України. Наскільки безпечно відкривати КПВВ в умовах пандемії та як контролюватимуть поширення коронавірусу на окупованих територіях Донеччини та Луганщини, зараз будемо обговорювати з Денисом Тимошенком, журналістом Радіо Донбас Реалії. Пане Денисе, доброго вечора. Добрий вечір. Згідно з рішенням командувача об'єднаних сил, від завтра відкриються всі КПВВ на Донбасі. Це питання сьогодні ви також піднімали в ефірі «Донбас Реалії». Вам зрозуміла взагалі логіка відкриття КПВВ? Ви знаєте, насправді не дуже зрозуміло. Я от прямо поставив питання Богдану Бондару, в зв'язку з чим сьогодні, точніше завтрашнього дня, з 8 ранку Україна відкриває ці КПВВ. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, ще в жовтні, в середині жовтня Україна закрила КПВВ в станиці Луганській, аргументуючи це тим, що розповсюджується коронавірусна інфекція з окупованої території. А зараз я прямо поставив питання, що змінилося. Пан Бондар відповів, що власне Україна піклується про своїх громадян, вони мають право на всі ті послуги, в принципі, які отримують українці на підконтрольній території. І на питання про чи пов'язано це із якимись політичними моментами, він відповів, що ні, насправді. Тобто мені це не зрозуміло, і мені здається, що це питання дуже політизоване наразі, але штаб об'єднаних сил це, звісно, відкидає. Пане Денисе, ось дивіться, так звана ДНР заявила, що завтра КПВВ не відкриє через кількість хворих на коронавірус. А так звана ЛНР заявила, що не відкриє через зміну перемовних позицій української сторони. На ваш погляд, чому бойовики відмовились відкривати КПВВ зі свого боку?
Те, як вони аргументують, чому не відкривають ці КПВВ, це має таке другорядне значення, як на мене, що там кажуть угруповані ЛНР, що кажуть угруповані ДНР. До речі, я також спитав у заступника командувача ООС, чи обговорювали вони терміни відкриття цих КПВВ, чи будуть вони автомобільними чи пішохідними, все обговорювали, але та сторона стверджує, що ні. Це зараз не в їхніх інтересах. Як кажуть експерти, це через те, що намагаються вони відрізати населення тієї території від України в ментальному, фінансовому плані, що вже навіть не дивилися на підконтрольну Україні територію. А ще моя інформація з окупованої території, що люди, які зараз змушені через хворобу чи для того, щоб побачитись із родичами на підконтрольній території, їдуть через Росію, користуються послугами перевізників. І ці перевізники пов'язані із людьми, які називають себе владою на непідконтрольній території. Так само і з приводу отримання грошей. Тобто можна, як ви знаєте, отримати готівку, заплативши десь 10, від 5 до 10% від суми, яку ти просиш з підконтрольної території. Також є певні люди, які зацікавлені в цьому. Тобто люди де-факто в заручниках у тих людей, і угруповані ДНР і ЛНР байдуже, як сприймуть люди їхні рішення. Вже байдуже. Пане Денисе, як загалом ви оцінюєте поширення коронавірусної хвороби на окупованих територіях Донеччини та Луганщини? Інформації, як ви розумієте, достатньо мало. Тобто я б не сильно довіряв тим цифрам, які публікують угруповання ДНР і ЛНР. Але тим не менш люди, тобто знову ж таки я пошлюся на свідчення людей, які зараз живуть на окупованих територіях. Ти підходиш до лікарні для того, щоб отримати якісь медичні послуги, і бачиш, що п'ятиповерхове відділення лікарні, яке не було жодним чином пов'язане із інфекційними хворобами, зараз заповнене вщент. Грязна зона, написано на вході в ці от приміщення. Це фактично всі медичні зараз заклади на окупованій території заповнені людьми. І про цифри, звісно ж, говорити щось не варто, тому що там немає тестів, немає ліків для того, щоб людям лікуватися. Але я хочу зазначити, що це не складає загрози для підконтрольної території. Люди, якщо їх такі угруповання випустять на підконтрольну територію, будуть проходити температурний скринінг і будуть зобов'язані проходити двотижневу обсервацію. Експерти кажуть, що це є достатньо ефективним і дозволяє контролювати розповсюдження коронавірусної інфекції на підконтрольній території. От я до наших слухачів, глядачів звертаюся, поцікавитися, чи ефективна програма дії вдома. Експерти кажуть, що так. І боятися спалаху коронавірусу на підконтрольній території не варто. Пане Денисе, ось дивіться, всього на 10 ранку сьогоднішнього дня так зване ДНР зареєстрували 7795 випадків поширення коронавірусної хвороби. А наскільки взагалі точні дані вони передають? Чи можемо ми їм довіряти? Знову повторюся, що я б не довіряв цим даним, тим більше, що дуже часто люди, які бачать в себе симптоми коронавірусу або симптоми застуди, ОРВІ, запалення легень, їх відправляють додому, це знову ж таки свідчення людей з окупованих територій, без тестів. Тобто, пане Денисе, зрозуміла ваша думка. Дякую за те, що ви приєднались до нашого ефіру. З нами спілкувався Денис Тимошенко, журналіст радіо «Донбас Реалі». З ним обговорювали поширення коронавірусу на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Для вас сьогодні в проєкті «Сьогодні головне» працювала Діана Соботіна. Сурдопереклад здійснювала Наталія Маленко. Я бажаю вам приємного вечора. Зустрінемо завтра о 19:00.